Юний спортсмен, баскетболіст, патріот рідної держави Степан Гунько. Йому б ще жити і жити, але доля розпорядилась по-іншому. 20-річний захисник Луганського аеропорту загинув у самісінькому пеклі війни, захищаючи східні кордони своєї батьківщини. А нині щорічно до Дня Незалежності України у нашому місті відбувається баскетбольний турнір, присвячений Степану Гуньку. Чергова розповідь матері про свого сина. Таємні та відомі сторінки з життєпису Герої України. Ще одна історія із циклу телепроекту «Подих війни». Війна безжальна, вона відбирає найкращих та наймолодших. Одним із таких захисників України, який віддав своє життя за незалежну і вільну Україну, став Степан Гунько. Сьогодні ми розмовляємо з його мамою Оксаною Євгеніною. Вітаю вас у нас. Дякую. Розкажіть, будь ласка, хто найкраще знає про свого сина маму? Розкажіть, будь ласка, ким був Степан? Мій син Степан, Степа, як усі його називали, був позитивною людиною, сонячною енергетикою. Наше сонце, так говорили про нього, коли він був маленький. Наше сонце, так говорили про нього, і коли він був там, на сході. Він був дружелюбний, товариський. Перед нього завжди були хороші люди. Степана неможливо згадати без його посмішки. Він дарував людям щастя і радість. Його очі світилися любові, любові до людей. Він був простий і добрий. Разом з тим, він був відповідальний і мужній. У нього був сильний характер. Він займався в тренажерному залі над своїм тілом. Він займався над своїм характером. Він чітко знав свої недоліки і боровся з ними. Рішуче так. Навіть, наприклад, коли він був маленький, я запропонувала йому піти в музичну школу. Він сказав: мама, в мене немає слуху, я не можу йти. Але вже коли йому було 18 років, він тоді сказав, каже: мама, я хочу навчитися грати на гітарі. Навіть прикладом того була його аватарка в контактах, де він з гітарою. І по своєму складу характеру, бо в нього була схильність до математики, в нього було інтелектуальне мислення. Але він завжди хотів і мріяв навчитися гарно художньо розмовляти. Для цього він багато читав. Він читав таку літературу, як по психології, саморозвитку, самовдосконаленню. Любив фантастику, читав духовну літературу. Коли я знала, що я вагітна Степаном, моє життя змінилося в позитивну сторону. Я стала весела, енергійна, завжди посміхалася. Ніби маленька дитинка всередині мене давала мені сили жити. І життя змінилося. І всі негаразди відійшли в іншу сторону. Степан народився 9 січня 1994 року у неділю. Він сам собі приніс своє ім'я. Він був здоровий, богатир, з вагою 4400. Коли був маленький, він практично не вердував, не плакав, радувався життю, завжди посміхався, любив мамині обійми і тепло. Коли йому виповнився 1 рік, батько покинув сім'ю, і я лишилася одна з 2 синами,
старшому Максиму було 7 років. І він взяв відповідальність за молодшого, почав ним опікуватися. Кругом брав його зі собою, захищав його, оберігав, був наставником для нього. Я йому вдячна за це. Коли Степанкові виповнилося 2 роки, я була змушена піти на роботу, були тоді важкі часи. А Степанко пішов у дитячий садочок. Він не пішов, а полетів, бо на крилах. Бо він виявилося, що він дуже любить діток, дуже любить спілкуватися. Він хоча був на рік молодший від них, але не відставав. Він любив своїх вихователів. У дитячому садочку добре підготувався до школи і поступив в спеціалізований клас з поглибленим вивченням англійської мови у другу школу. Степан був енергійний, товариський. У нього було море справ і багато друзів. Своє навчання він поєднував із спортом. Свій вільний час він проводив на стадіоні. Ходив у дитячу юнацьку спортивну школу з футболу. В нього залишилося багато грамот і нагород. У старших класах почав захоплюватися баскетболом. Після 9 класу поступив у педагогічний коледж на факультет фізичного виховання і інформатики. Там продовжив займатися спортом. Участвував в обласних змаганнях як з бігу, так і з баскетболом. Став капітаном баскетбольної команди. Також лишилося багато грамот, нагород, тому що він займав призові місця в області. Навчання він закінчив на відмінно. Став капітаном баскетбольної команди. Він після закінчення педколеджу поступив в педагогічний інститут. Він хотів продовжити справу свого дідуся Романюка Івана Михайловича. Без тебе душа сліпа і тіло моє, мов нерідне. Без тебе один туман. Без тебе кругом вода. Навколо застигла
близько. Твоя рука, навіть коли тебе немає, я знаю, де ти, там я блукаю, де ти, там я літаю, де ти. У нього ще була мрія. Він хотів служити в армії. Він був як справжній мужчина, він це вважав своїм священним обов'язком. Особливо він захоплювався десантниками. І коли він знав, що у нього відмінне здоров'я, він підписав контракт і 6 вересня 2013 року почав служити у Львівській 80-й десантно-штурмовій бригаді. За час служби він виявився здібним військовослужбовцем, дисциплінованим, грамотним. Він досконало знав комп'ютер, вів там документацію. Його навіть хотіли взяти в штаб, але командир сказав, що такі військовослужбовці потрібні їм і у роті. Його портрет висів на дошці пошани, там, в військовій частині. Він добре бігав, один раз навіть такий випадок, мені командир його розказував, що він його перегнав. Тоді підійшов до нього і попросив вибачення. І тоді сміялися ще, що буде за ним плакати інститут фізкультури. Коли перший раз він стрибнув з парашутом, він був щасливий і подзвонив і сказав, що в нього замало висоти. Йому треба з вищої висоти стрибати, що замало вражен. У буремні дні нашої революції у січні 2014 року йому довірили охороняти склад з боєприпасами. Поряд на вулиці Стрийській у Національної гвардії були склади згоріли. Це була відповідальна таке завдання. Останній раз свій рідний погляд свого сина я бачила 4 березня ранком. Він був викликаний по тривозі, він знаходився вдома у відпустці. А напередодні, 3 числа, 3 березня, він був у своєму рідному підколеджі. Приходив на тренування з баскетболу, і там його друзі, товариші питалися, чи є комусь захищати нашу Україну. І вже 8 березня він виїхав, вилетів з Львова, його рота, літаком на Іл-76 до Києва. Їх тоді показали по всіх новинах, що всі знали, що є кому захищати нашу столицю. Потім було бойове злагодження у Чернігові. Він з 1-ю танковою бригадою. Він був за посадою гранатометником. Там він добре відстрілявся і був щасливий, що все йому вдалося. Пізніше вони базувалися коло Харкова в кінці березня. Там було загострення. Коли все вирішилося, їхня рота отримала завдання, друга рота, батальйону тактична, охороняти Луганський аеропорт. Туди вони вийшли на своїх БТРах. Легко, тому що подумали, що це входить російська армія. Спочатку було мирно, аеропорт працював, але коли вони входили, у них всього було боєприпасів на 15 хвилин бою. І тому їм довозили боєприпаси, постачання було літаками. І от директор цього аеропорту всячески не дозволяв цього робити. І розказував, що це в нього було приказ від Єфремова. Але вони настоювали на своєму і виконували свої обов'язки.
навіть Степан був пост в нього на даху. І щоб туди пробратися, треба було йти, щоб його ніхто не бачив, щоб не було перешкод. Постійно ситуація загострювалася. Їм пропонували, щоб вони здали свої позиції. Але хлопці, яким було по 18-20 років, мужньо охороняли Луганський аеропорт. Спочатку там були просто бойовики, найманці, потім підключилися кадировці. Вони були в повному оточенні. Один раз подзвонив Степан і сказав: «Мама, ми лишилися на всю Луганську область єдині, єдина їхня рота, що всі здали свої позиції, це і міліція, і СБУ, і військові, і пограничники, і вони лишилися одні». І тоді я попросила його, щоб він себе беріг, що я його люблю, але він сказав, що «Мама, ми не відступимо, що буде біда, коли війдуть російські війська». Коли був збитий Іл-76 над Луганським аеропортом з нашими десантниками, постачання закінчилося, було заборонене. І вони лишилися в повному оточенні, в важкій ситуації, під круглодобовими обстрілами, без їжі, без води. У них використовували воду з резервуарів, які були в Луганському аеропорту. В них були тоді поранені, вбиті, не було чим допомагати. І тоді було прийнято рішення, щоб їхні побратими з командиром Ковальчуком йшли на деблокування Луганського аеропорту. І їм це вдалося. Але кільце було знов закрите. І знов в них було завдання, щоб вийти з Луганського аеропорту і з двох сторін пробувати шлях життя по головній трасі, яка розділяла Донецьк і Луганськ, у районі селища Георгіївка. І це знову їм вдалося. Степан був на посту у селищі Георгіївка. Там їх люди і годували, і дозволяли їм прийти помитися. Але, на жаль, потім ці сім'ї, які їм допомагали, були розстріляні. Їм прийшли на зміну інші військові частини, а в них було інше завдання. Вони мали проводити рейди по зачистці території. За сутки вони проходили по 2-3 села і дійшли до селища Хрещувати, що 8 кілометрів коло Луганська зі сходу. І до них на заміну знову ж мали прийти тили, підійти тили. Вони прочекали 2 тижні. Тили не підійшли. Десантні війська – це війська, які працюють в тилу або попереду. Але вони не могли діяти, якщо немає тилів. І в них був приказ пропустити конвой гуманітарний з Росії, Луганськ. Після чого почалися обстріли з Луганську і з території Росії. Останній раз свій рідний голос свого сина я почула 23 серпня. Коли він подзвонив, я була сповнена надій, сподівань, що скоро все закінчиться. Перемога була близька, і в новинах я почула, що зі Львова вийшли мобілізовані десантники їм на зустріч, на допомогу. Степан був на сході вже півроку. Але до свого повернення він не дожив лише 5 днів. Останній бій вони дали 31 серпня в Луганському аеропорту. 25 числа я була на роботі, почула в новинах, що зустрічайте, біжіть всі на стрийську, повертаються герої. Львівська 80-ка повертається. Я була щаслива, що я дочекалася свого сина. Подзвонила до старшого сина Максима, розказала йому, він каже, що він спілкувався зі Степою
через інтернет, і він йому нічого не говорив. Але я була впевнена, що він хоче нам зробити сюрприз. Це повластиво йому. Я пішла в магазин, накупила всяких смаколиків, що любить Стьопа. Прийшла додому, включила 5-й канал і побачила в новинах, що повернулося тільки 25 чоловік. Там Степана не було. А вже на слідуючий день його останнє ранкове сонце було затьмарене ранковим артобстрілом, який розпочався о 4-й годині ранку. І потім пішли у нас російські бойовики. Хлопці були у будинку культури, відстрілювалися. Позаду в школі, в підвалі, було населення. Вони їх прикривали. А хлопці розказували, що вони в них стріляли, вони падали, піднімалися і далі йшли. Тому що в залі були регулярні російські війська, які стріляли їм в спину і прикривали їх. В ніч на 24-те, у День Незалежності, кордон перейшли псковські десантники. Вони були без шевронів, але всі знали, хто вони. Перед будинком культури був окоп, який повністю прострілювався, але в Степана було завдання, у праву сторону була дорога, в кінці якої був танк Т-90. І їх могли обійти з флангів. І він стрибнув в цей окоп, щоб наблюдати за дорогою. Він знав, що туди не можна. І крикнув своїм товаришам, щоб його прикривали. Там він і отримав смертельне поранення. Наскрізне в голову, смерть була миттєва. Його витягував з того окопу його найкращий товариш Вася Скверко. Казав, що там було багато крові. Так Стьопа здав свій останній екзамен ціною свого життя. У Біблії є такі слова: спасений той, хто пройде свій шлях до кінця. Це про Степана. В серпні його командир, як кращого військовослужбовця, хотів нагородити відпусткою. Але Степан сказав, що він виконає свій обов'язок до кінця. Степан був цільною людиною. Він говорив, думав і діяв однаково. Після нього залишилися багато світлих, хороших спогадів, якими можна жити і далі, і нести свій хрест до кінця. Але ми втратили чудовий світ, чарівний світ щастя, радості і добра, які народжаться його діти, внуки. Коли я була дитиною, мені було 13 років, померла моя мама. Я дуже її любила, мені було дуже важко. Але моє життя змінилося, але в мене було життя попереду. Потім так трапилося, що я виховала сама двох своїх синів. Але Бог давав сили, я знала, що мені треба жити, що мені треба піднімати синів. Але особливий стан, коли ти втрачаєш сина, зовсім молодого. Коли не лишається нащадків, ти залишаєшся в глухому куті, з якого виходу нема. Єдина надія на Бога, що рано чи пізно ми будемо разом у кращому світі. Степан був нагороджений орденом за мужність 3-ї степені, відзнакою за оборону Луганського аеропорту, нагородою від командира, від волонтерів. Товариші проводять його, проводиться турнір з баскетболом на День Незалежності кожний рік в пам'ять про Степана. Ваш син там бере участь. І мій старший син
бере в ньому участь. У них є своя команда, оберіг. В цій команді повинен був грати так само і Степан. І навіть є нагорода, в нього були, він думав, що він повернеться в перший рік. І він навіть був включений в цій команді. Але, на жаль, не судилося. Бог це герої найкращих. Ваш син став героєм України. От ви багато говорили, що про присутність російських військ на сході України. Якби у вас була можливість звернутися до Путіна, то що б ви йому сказали? Немає змісту звертатися до Путіна. Він не слухає нас. Треба просто діяти. І від нас залежить, як ми себе будемо вести. Від нас, не від Путіна, а від нас. Якщо ми будемо сильні, якщо Україна буде сильна, то ми переможемо. Рано чи пізно. Хай це буде не зразу. Це не обов'язково буде військовим шляхом. Це може бути і переговорами. Але ми переможемо. Я в це вірю. І це залежить від нас. Як ви думаєте, коли Крим і Донбас будуть українськими? Я не знаю. Це може пройти час, але твердо переконана, що цей час прийде. Ну, цього ніхто не знає. Я ще раз повторюю, що це залежить тільки від нас, не від Путіна. Все в наших руках. Так. Дякую вам за розмову. Розкажіть свою історію про те, як війна змінила ваше життя. Номери телефонів зараз на ваших екранах. Пам'ятаємо, що лише спільними зусиллями можемо подолати ворога і повернути втрачений Крим і Донбас. Перемога обов'язково буде за нами. Миру нам всім, нехай щастить. Побачимось. Я загинув у битві, я уже вбитий. Довкола мене тіла ворогів. Я пішов незборимо, грюкнув дверима. Я за собою не лишив боргів. Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно. Та я не боявся, не нив, не просив. Я загинув у битві, я уже вбитий. Довкола мене тіла ворогів. Я пішов незборимим, грюкнув дверима. Я за собою не лишив боргів. Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно. Та я не боявся, не нив, не просив. Мене вже немає. Вітер розносить мене по землі, мене вже немає. Я знаю секрети великі й малі, мене вже немає. Поряд зі мною літають орли, мене вже немає. Але важливо, щоб ви всі були, а мене вже немає. Землі мене вже немає. Я знаю секрети великі й малі. Мене вже немає. Поряд зі мною літають орли. Мене вже немає. Але важливо, щоб ви всі були. А мене вже немає.